Житло отримує майор поліції Білов Андрій разом з дружиною Тетяною. Сім'я майора поліції Печерського Мирослава. Його дружина Наталія та донька Марія. Родина сержанта поліції Войтенка Романа. Сертифікат та ключі від двох автомобілів Mitsubishi Outlander для службового використання в оперативній діяльності передаються Гадяцькому відділу поліції. Сертифікат на автомобіль для Глобинського відділу поліції отримує начальник відділу. Ключі від двох автомобілів Mitsubishi Outlander передаються Гребінківському відділу поліції. Робимо фото спільне, так? Звичайно. Не проти? Так, щоб в кадр всі потрапили, оце ваша задача. Хто рядом з Турчином стає, там і буде щастя. Тобто не знає. Я автомобілі. Для нас головне, щоб кожен українець міг побачити і відчути Європу не тільки в країнах Європейського Союзу, а тут у нас в Україні. Щоб Україна не тільки географічна, а реально стала частиною могутньої, красивої Європи. І саме це є наше головне завдання. Європейські стандарти повинні бути повсякденному нашому житті. Хочу сказати, що саме це є головна ознака тих реформ, які відбуваються в країні. Запровадження європейських стандартів в соціальному, економічному, політичному житті нашої країни. Хочу відмітити, що Міністерство внутрішніх справ на чолі з міністром Аваковим перше пішло серед міністерств і відомств сектору безпеки і оборони шляхом реформ. В складних умовах військового протистояння, не гальмуючи час, вони сміливо пішли на реформи, відмовившись від совкової спадщини в вигляді міліції і створивши Національну поліцію України, перетворившись на цивільне міністерство, започаткувавши сервіси, які зручні для людей. Ми в умовах складної і міжнародної, і внутрішньої ситуації, в умовах, коли четвертий рік поспіль продовжується російська агресія, відриваємо від українського бюджету величезний ресурс для того, щоб захистити країну, для того, щоб забезпечити безпеку наших громадян. І саме безпека наших громадян – це головна задача нової української поліції. Не так швидко і ефективно відбувалися реформи, як ми того хотіли. Перші кроки були не завжди вдалі. Не вистачало досвіду, професіоналізму, але українська поліція впевнена крок за кроком зміцнює свої позиції. Хочу підкреслити, що Полтавський гвалт є одним із найкращих по розкриттю злочинів. І саме це є оцінка ефективності роботи наших поліцейських. Ви бачите тут найсучаснішу техніку, яку сьогодні отримують поліцейські Полтавщини. Це одні з сучасніших і найкращих машин. Впевнений, навіть у губернатора такої машини нема. І ви знаєте, що важливо? Що найкращу техніку сьогодні отримують ті, хто захищає безпеку наших громадян. Ні чиновники, ні керівники різного рівня, а саме ті, кому ця техніка потрібна для забезпечення захисту громадян. І, до речі, те, що сьогодні разом з цими подіями буде також відкритий новий сервісний центр, це також свідчить про те, що ті європейські стандарти, про які я говорив, вони реалізуються тут, на Полтавщині, і стають частиною нашого повсякденного життя. Щоб кожен українець міг вирішувати
свої важливі питання, пов'язані там з реєстрацією автотранспорту, інші питання, без черг і, головне, без хабарів. Друзі, ми з вами здатні захистити нашу країну. Ми з вами здатні зробити з України справді могутню, демократичну, незалежну європейську країну. І саме це повинно нас об'єднати. Нехай Господь благословить всіх вас. Нехай Господь благословить нашу країну, нашу Україну. Слава Україні! Це що мені, вони власні, на тій політичній черзі, тим багатьом, тим зачиненим. Права наступна раз, ви що маєте так? Взять кольцем, давай, так не получиться. Ні, і це комп'ютерно, ніякого. Ніяких паперових старих тестів, це комп'ютерна інформація, де на сервери, ну і на демонстративні рази. Так само, як молодой, ставлю якраз. Там ми всі книжки, які до нас приходять в обмін, дуже постійно. Давай печать. Без черги, без необхідності комусь там давати якісь маленькі чи середні хабари, можна вирішити величезний комплекс питань, які раніше вирішувались, ну, у кого там тиждень виходив на це, у когось там більше, менше. І постійні проблеми, постійні ускладненості. Зараз все прозоро, все красиво, все сучасно. І я переконаний, що у нас в країні найближчим часом будуть виключно такі сервісні центри, так що ні, в всіх регіонах, так. І не тільки в обласних центрах, але і в самих віддалених районах. І саме ця технологія дозволяє показати, що Україна – це і дійсно є Європа. Іспити також тут прямо здаються, прозоро в тому куточку цього приміщення. Можна дивитися, як люди здають іспити, виключно все комп'ютеризовано. І здав іспити, отримав права, так і розумію. Отримав посвідчення. І що важливо, шановні друзі, вся система повністю комп'ютеризована. Узагальнення інформації дозволяє виявляти і блокувати той кримінальний бізнес, який, на жаль, у нас був щодо реєстрації угнаних або якихось незареєстрованих транспортних засобів. І зараз, або контрабандних в тому числі. І зараз електронна система дозволяє повністю локалізувати цю проблему. І прямо тут, в сервісному центрі, да, приймуть, одягнуть браслети і відправлять, да, вже на допит патрульну поліцію в сусідню, да, кімнату, яка за кутом знаходиться. Там все нормально написано, да? Тут. Да. Смерть революції.